Доброго вечора. В ефірі новини «UA Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаїві знову перевіряють повідомлення про замінування. Миколаївські піротехніки знищили 7 вибухонебезпечних предметів. Сьогодні о 12:24 на пошту Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області надійшло чергове повідомлення про мінування. Інформацію про це підтвердила речниця Головного управління Нацполіції Марина Калина. У повідомленні йдеться про мінування 13 об'єктів міста, серед них 2 миколаївських мости, аеропорт, залізничний вокзал, офіси політичних партій, 3 навчальних заклади, торговельно-розважальний центр та ринок. Мінер повідомив, що вибух станеться о 15:00. Станом на цю годину повідомлень про вибухи від служб екстреного реагування не надходили. На об'єктах працюють наші кореспонденти. Зокрема, інформація про замінування торговельно-розважального центру «Сіті-центр» надійшла о 13:00. Евакуйовано 250 людей. На місці працює патрульна поліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій. Як проходила евакуація, розповів співробітник торговельно-розважального центру Віктор Лещенко. Ну, вже не перша евакуація, кіпіша. Це вже не перша евакуація. Кіпішу ніякого немає. Люди все розуміють, ходять. Ніяких проблем з евакуацією в сіті-центрі немає. Сьогодні, 25 червня, із запізненням на 20 хвилин розпочалась 52-га позачергова сесія Миколаївської міської ради. Депутати затверджували порядок денний, коли надійшло повідомлення про мінування будівлі міськради. Розпочалась евакуація. Будівлю виконкому та ряд інших об'єктів замінували. Роботу на 52-й сесії розпочали 28 депутатів та міський голова. У порядку денному 16 пунктів, що стосуються бюджету та змін форми майна. О 10:56 в зал зайшли співробітники поліції, які сповістили про мінування. Міський голова Олександр Сінкевич оголосив перерву. О 12:17 засідання продовжили. В сесійній залі зареєструвалось 30 депутатів. Разом з міськрадою замінували ще 9 об'єктів міста. Головне управління Нацполіції на Декабристів 5, супермаркет АТБ на проспекті Героїв України, управління Служби безпеки України на Спаській, дитячий садок номер 118 на вулиці Біла. Управління капітального будівництва на Великій Морській, адміністрацію Корабельного, Заводського та Інгульського районів, Миколаївську райдержадміністрацію на Одеському шосе. Про це говорить речниця Головного управління Нацполіції в Миколаївській області Інна Парфенова. Раніше о 10:15 на електронну пошту Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло анонімне повідомлення з вимогою визнати незалежність ДНР, ЛНР. Про це повідомив речник Державної служби з надзвичайних ситуацій Артем Вагін. Таким чином, говорить речник управління Служби безпеки України в Миколаївській області Андрій Середич, люди, які надсилають анонімні повідомлення про мінування різних об'єктів інфраструктури в Миколаїві, засвідчили свою причетність до невизнаних терористичних організацій ЛДПР. Хвиля завідомо неправдивих повідомлень про нібито погрозу вибуху в різноманітних об'єктів Миколаївської області, безперечно, переслідувала певні свої цілі. Крім, умовно кажучи, дезорганізації роботи органів державної влади, правоохоронців, це ще й була, очевидно, такий своєрідний меседж від тих, хто направляв ці повідомлення. Наразі, от сьогодні, буквально інформація сьогоднішнього дня, що аноніми засвідчили свою причетність до невизнаних терористичних організацій на сході України. Хочу вам сказати, що правоохоронці в будь-якому випадку продовжуватимуть виконувати свої обов'язки відповідно до алгоритму, який діє у таких випадках, але тепер принаймні зрозуміли, що з ким ми маємо справу і що з такими повідомленнями, на жаль, нам доведеться ще жити принаймні до кінця виборчої кампанії. Нову купюру номіналом 1000 гривень показали в Нацбанку. На ній зображений вчений Володимир Вернадський, а на задньому боці – президія Національної академії наук України. За словами голови Нацбанку Якова Смолія, в обіг 1000 гривневу купюру введуть з 25 жовтня. Завдяки змінам, які сьогодні презентуємо, середня кількість монет на одного українця зменшиться майже вдвічі, а банкнот – майже на третину. Як наслідок, готівкові розрахунки та заощадження стануть простішими. Причина друга – економічна доцільність. З огляду на зростання рівня доходів і цін, в українців вже фактично відпала потреба в дрібних монетах і натомість з'явилася потреба в банкноті вищого номіналу, ніж 500 гривень.
Миколаївські піротехніки знищили 7 вибухонебезпечних предметів. 4 артилерійські снаряди калібром 76 мм та мінометну міну 81-го калібру знайшли жителі села Добре, що в Баштанському районі, під час пошуку металобрухту. Викликали рятувальників. Піротехнічним розрахунком під час обстеження місця вибухотехніки знайшли ще 2 артснаряди калібрами 50 та 152 мм. Знахідки підірвали. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Гарного вечора!